У першому класі Олешинської школи – урок української мови. Школярі повторюють букву «І». Сьогодні ми подивимося з вами дуже і дуже цікавий мультик про їжачка. Чому про їжачка? Тому що це знову розпочинається на буквочку «І». Згідно з новими вимогами, матеріал пояснюють за допомогою навчальних відео та мультфільмів. Їх вчитель підбирає самотужки та транслює під час занять. На уроках письма, коли вивчали літери, ми працювали, дуже є така відома тітонька Сова. Я включала їм, вона розповідала про кожну буквочку, і діти запам'ятовували. Пані Алла, вчитель тутешнього першого класу, розповідає про підсумки навчального року за принципами НУШ. Зізнається, такий метод для сучасних учнів цікавий, а головне – значно ефективніший. Навіть взяти певне якесь оповідання. Якщо ми його прочитали, вони за перший раз переказати його не можуть. Ну, коли вони його побачили, тоді в нас ліс рук. Усі хочуть піти і переказати його. Аби адаптувати навчальний процес до запитів дітей, цьогоріч телевізори придбали і для інших класів. Директор школи Анжела Кононюк додає, намагаються покращити і загальні умови у школі, адже приміщення потребує капітального оновлення. Відтак, у закладі вже замінили вікна та розпочали ремонт у їдальні. Завдяки Сергію Петровичу Лобазюку, завдяки голові сільської ради Віталію Станіславовичу Осядлому, ми отримали досить такі великі вливання і з освітньої субвенції, і з місцевого бюджету. І завдяки цим коштам сьогодні ми маємо нові пластикові вікна. Ми отримали нову техніку та обладнання для шкільної їдальні. Ольга Зінько, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.